ще дощ іде, періщить злива, щенятко вимокло, як хлющ. А щеглик, що бетон щасливий. 84-річна Галина Юхименко читає скоромовку. Жінка розповідає, вивчила її, аби удосконалити українську мову. У Хмельницький жінка переїхала до дітей із Криму. Багато років жила в Криму, 38 років. А там в основному спілкуються російською мовою. Я вчила ж українську мову, тому мені я не скажу, що я зовсім її не знаю. Галина Юхименко прийшла в бібліотеку на заняття з української мови із зошитом. Тут вже є вправи. Жінка розповідає, робила їх сама. Чому вирішила вивчати українську, каже. Я хотіла, да. Ні, ну я вважаю, на Україні повинні знати українську мову. Мовознавче об'єднання «Розмовляй українською» розпочало роботу в центральній публічній бібліотеці міста, розповіла заступниця директора централізованої бібліотечної системи Світлана Сінькова. За її словами, заняття тут безкоштовні. На них учасники вдосконалюватимуть знання української мови. Ідея цього проєкту виникла в Центрі національного виховання учнівської молоді, і ми з радістю долучилися. Це не уроки, це просто такі заняття для спілкування. Ми будемо багато говорити українською, ми будемо не соромитись говорити українською. Хто має бажання, тут 9 речень, хто має бажання зачитати, і потрібно знайти на це виділене слово, знайти його літературний відповідник. Прийшла вивчати українську мову й Ніла Новікова. Жінка каже, зараз розмовляє російською, бо довгий час жила і навчалася в Росії. Живу в Хмельницькому з 19-го року. Просто у мене син, він ранен в АТО, він інвалід першої групи у мене, і з жінкою приїхали сюди. Ніла Новікова розповідає, чому переходить на українську мову. Понимаете, как все равно это родной язык, понимаете, это родной язык украинский. Я люблю русский язык и читаю на русском языке, но, наверное, надо знать и украинский язык, уже приобщаться. Вот это как, знаете, что самоутверждение Украины. Вот. На першому занятті мовознавчого об'єднання вивчали тему «Суржик», каже Світлана Сінькова. За її словами, сюди прийшли люди різного віку. Заняття проводитимуть бібліотекарі та експерти. У нас є філологиня, яка буде нам допомагати, коментувати. Це теж наша колежаночка, наша працівниця. Коли йде мова саме про слова, які вийшли неправильно в українську мову з російської мови, тоді ми вже говоримо російською. На перше заняття прийшло 15 людей. Наступне, розповідає Світлана Сінькова, відбудеться 21 лютого до Міжнародного дня рідної мови. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.